Мене жонглювати навчила моя тітка. Я дуже люблю жонглювати, робити різні трюки, займатися спортом. Я працюю сам на себе, і це головне. Це робота вулиці, вуличне мистецтво. Заробляю я добре, мені на усе вистачає. Коли ти багато працюєш, ти вже розумієш, коли автівки стоять, коли їдуть, і ти розумієш, як тобі розрахувати час свого виступу і збір грошей. Так, було кілька помилок, коли влучали кеглі в машину, але це життя, як кажуть французи. Так буває, в кожній роботі є свої недоліки і помилки. Це робота вулиці.